Тема даного уроку однорідні і неоднорідні означення. Два або більше означень при означуваному слові можуть бути однорідними і неоднорідними. Однорідними означення є тоді, давайте розглянемо правила. А. Коли вони характеризують предмет в одному плані. При переліку особливостей або якостей предмета. Наприклад, у квітнику саме зацвіли білі, червоні, жовті троянди. Троянди, які білі, червоні, жовті. Вказівка на колір. Б. Коли вони вказують на різні споріднені ознаки предмета, позитивні чи негативні риси, колір, розмір, матеріал. Так, наприклад, над нами простяглося світле, безхмарне небо. Так, дивимося, небо яке світле, яке безхмарне. Так, світле, Колір безхмарне. Так само, якщо нема хмар, то воно світле. так? Обидва означення вказують на колір. В. Коли означення стоять після означуваного слова, вони є однорідними. Наприклад, степ тривожний, темний. Зверніть увагу, тут в нас пам'ятаємо, якщо означення стоять після означуваного слова, так і немає присудка дієслова, то означення виступають присудками. Значить, тривожний і темний це в нас два однорідних присудки вже тут. Означення прийшли у присудки. Значить, ну, і вони однорідні. Ще приклад. Він впевнений, рішучий, серйозний вирішив підкорити цю гору. От тут в нас є присудок дієслово, хто він вирішив підкорити присудок, так? А він який? Впевнений, рішучий, серйозний. Означення стоять після означуваного слова. Г. Перше з них означення. перше, з них підсилюються, уточнюються або пояснюються другим і подальшими означеннями. Наприклад, серед неба стояв ясний, блискучий, повний місяць. Так, Одне означення так доповнює інше, де коли вони виступають художніми означеннями, ми їх називаємо епітетами, тоді вони є теж однорідними. Наприклад, іде гроза дзвінка і кучерява, садам замлілі руки цілувать. Гроза, яка дзвінка і кучерява. Ну, звісно, тут епітети. так? І між ними є сполучник І. Значить, вони є однорідні ці означення. Пункт Е. Коли з двох означень першим стоїть непоширене, а другим поширене, тоді вони є однорідними. Наприклад, рівний, залитий сонцем степ. Значить, степ який рівний. Ми бачимо непоширене означення, і залитий сонцем це. Поширене означення це дієприкметниковий зворот, так? Так, між ними я кома вони однорідні. А от порівняйте, залитий сонцем рівний степ. Бачимо, залитий сонцем так, на першому місці, а після, це поширене означення, а після нього не поширене, коми вже нема. Отже, вони вже є неоднорідними. Якщо означення пов'язані між собою сполучниками, вони завжди є однорідні. Так, ми тільки що бачили. Так, Тут сполучники, значить, однорідні. Найчастіше між однорідними означеннями можна вставити сполучник І або «й». Неоднорідними означення бувають тоді, коли вони характеризують той самий предмет з різних боків. Наприклад, теплий літній вечір. Ми бачимо теплий, по-перше, це в нас, якщо брати прикметники, так, значить то теплий це в нас є прикметник якісний, бо ми можемо сказати тепліший, так, а «літній» – це відносний. Так, значить, тут навіть різні прикметники, значить це неоднорідні означення. Ще приклад, морські прозорі хвилі. Так само, наприклад, морські слово так, це в нас відносний прикметник, а прозорі це якісний. Так, вони між собою неоднорідні. Ще приклад. Я на гору круту, крем'яну буду камінь важкий підіймати. Круту крем'яну. Круту це в нас якісне, крем'я це відносне. Завжди неоднорідними є означення, які виражені перший пункт. Сполученням займенника і прикметника. Наприклад, наш найкращий друг. Наш це займенник, найкращий це прикметник. Звісно, вони не є між собою однорідними. однорідними. Моя весняна мрія. Моя це займенник, весняна це прикметник. Звісно, вони не однорідні між собою. Б. Другий пункт. Сполучення якісного і відносного прикметника. Ми вже про це поговорили. Наприклад, високий дніпровський берег. Високий, ми можемо сказати вищий або найвищий, – це якісний прикметник. А Дніпровський, звісно, це відносний прикметник. Отже, між собою вони не однорідні. Ще один пункт В. Сполучення якісного і присвійно прикметників теж не є однорідними. Значит, наприклад, улюблена мамина пісня. Так? Улюблена це якісний прикметник, а мамина це, звісно, присвійний, чия мамина. Вони між собою неорідні. А тепер давайте виконаємо тестове завдання. Перше завдання. Одноріднього означення є в реченні. Те, які розділові знаки пропущено. Варіант А. З другої хати доносилася сумна журлива пісня. Значить, дивимося. Пісня, яка сумна, пісня, яка журлива. Так, Ми бачимо, що ці означення вони характеризують слово пісня так, у одному плані. Так. Е, значить, сумна і журлива це мають бути однорідні означення. Отже, між ними ставимо кому. Таким чином, варіант А нам вже підходить. Але перевіряємо подальші варіанти. Варіант Б. Чарами від необмеженого синього простору. Дивимося простору якого необмеженого і якого синього. Значить, необмежений це розмір, так, ну великий, а синій це колір. Отже, ці означення характеризують означуване слово з різних боків. Отже, вони між собою неоднорідні, коми немає. Варіант Б не підходить. Варіант В. Блакитний, легкий вітер розганяв залишки туману. Так, вітер який блакитний, який легкий. Значить, блакитний це колір, а легкий це вага взагалі-то. Значить, що тут? Вони неоднорідні, вони характеризують з різних боків слово вітер. Значить, коми немає, і вони неоднорідні. не підходить. Г. На збори нашого 10 класу прийшли вчителі. Значить, дивимося, вчителі прийшли, куди на збори, на збори класу, Класу якого 10-го і чийного нашого. Значить, нашого це займенник, а десятого – це числівник взагалі. так? Значить, займенник і числівник між собою, звісно, не однорідні. Значить, варіант Г нам не підходить, і коми тут немає. Варіант Д. Щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку сиву воду. Значить, бачимо тут означення, де в нас: твою м'яку сиву значить, Воду, яку? Твою, це займенник, ну чию твою це займенник. так, Далі яку? м'яку вказує на смак, так, м'яка вода, і сиву так, на колір. Отже, по-перше, займенник і прикметник не однорідні між собою, і м'яку сиву, тут з різних боків характеризує, характеризують означення слово воду. Отже, вони між собою неоднорідні. Таким чином, ком тут немає. Тут кома тільки дві коми перед сполучниками що. Між означеннями коми тут немає. Варіант Д не підходить. Таким чином, вірний варіант А друге завдання. Неоднорідні означення використані в реченні. Розділові знаки вилучено. Варіант А. Хата швидко сповнилась м'якими вечірніми тінями. Значить, Дивимося означення м'якими і вечірніми тінями, м'якими, якими, якими можна сказати, м'якішими, значить це якісний прикметник, а вечірніми це відносний прикметник, так? А якісний і відносний між собою не однорідні. Таким чином, нам вже підходить варіант А. Перевіряємо далі. Варіант Б. І пада сніг, лопатий, волохатий, спокійно і величаво над селом. Значить, сніг який Лопати, який волохати. бачимо, що тут в нас е, означення стоять після означуваного слова. Отже, за правилом вони є однорідні. Отже, ми між лопати і волохати ставимо ком. Так. Значить, варіант Б не підходить. Варіант В. Запашна, співуча, гнучка і мілозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів, рідна мова. Так, Значить, тут багато в нас є. Е, Означень, так? Значить, дивимося, розбираємо. Е, рідна мова запашна, співуча, гнучка і так далі. Значить, ми бачимо, що тут не просто в нас означення, а художні означення. Значить, вони епітети. А ми знаємо, якщо є епітети, то між ними вони однорідні, і між ними, звісно, ставимо кому. Так, е, значить, значить, не підходить варіант В. Ще зверніть увагу, у нас тут перше слово запашна, друге так, співуча, гнучка і мелочна це не поширені означення, а сповнена музики, квіткових пахощів» – це два дії прикметникових звороти. Значить, у нас тут ще йде, спочатку йдуть означення ем, непоширені, а потім поширені. так? Можна за цим правилом теж сказати, що ці означення однорідні. Так. Варіант В не підходить. Варіант Г. Розплелись, розсипались, розпались, наче коси вересневі дні. Дні що зробили? Розплились, розсипались, розпались. У нас взагалі тут три однорідних присудки, а не означення. Значить, Варіант Г не підходить. Але між ними коми тут є. Так, варіант, Д. широкою, вкритою туманом, долиною верталися додому. Значить, долиною якою? Широкою, одне означення, і долиною вкритою туманом, друге означення. Дивимося, перше означення в нас не поширене, а друге вкритою туманом, тут діє прикметниковий зворот, поширене. Значить, між ними ставимо кому, тому що це два однорідних означення. Якби було вкритою туманом, широкою долиною, тоді б вони були неоднорідні. Варіант Д нам не підходить. Таким чином, вірний варіант А. Однорідні члени речення можуть супроводжуватися узагальнювальними словами. Ці слова виражають загальні поняття, чи є родовими стосовно тих понять, які названі однорідними членами. У ролі узагальнювальних слів найчастіше виступають займенники, такі як всі, все, ніхто, «кожний» і так далі, та прислівники. Крізь всюди завжди. Наприклад, верба тополя, ясен клен Уже зазеленіли всі дерева. Так, дивимося, узагальнююче слово в нас є дерева. так? Всі дерева так, підкреслюємо як підмет. І в нас є тут розшифровка: верба, тополя, ясен клен. Так само ми підкреслюємо підметами. Тому що узагальнювальне слово і однорідні члени речення мають бути одним і тим самим членом речення. Ще один приклад. І все поволі зникає: море, скелі, земля. Все, так у нас є узагальнювальне слово, а все це що? Море, скелі і земля. Так розшифровується воно. Значить, все це підмет, все, що робить, зникає. Значить, і однорідні члени речення так теж будуть підметами. Запам'ятайте, узагальнювальне слово виступає таким самим, самим членом речення, як і однорідні члени речення. Пам'ятайте. Розділові знаки при узагальнювальних словах розгляньте, будь ласка, у нашій табличці.